Бійці Азову після поранення шукають підкріплення для побратимів. Обшуки у Підгайцівській сільраді. Що не так із дорогами? Штраф через посіяну траву. Луцьке ОСББ обурене покаранням муніципалів. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич. І серед новин, яких розповім вам сьогодні, є і приголомшлива. У Нововолинську чоловіка підозрюють, що довів до самогубства сина. Хлопцеві було 13 років. Трагедія трапилась торік у травні у багатодітній сім'ї. У цій же сім'ї кілька років тому самогубство вчинила одна з доньок. Підозра впала на батька. З'ясували, що він систематично вчиняв психологічне домашнє насильство щодо всіх членів родини, а до 13-річного сина застосовував ще і фізичні тортури. Поліцейські кажуть, чоловік сам проголосив себе сповідником дивної віри, за якою всі мають йому підкорятись і виконувати лише його настанови. З усім тим чіплявся до сина. Він примушував його відчувати образу, страх, провину, нікчемність. Відповідно, хлопчик отримав психологічні травми. Бачив лише один вихід ситуації – вчинення самогубства, що і скоїв. За злочинство йому загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Трагедії могло би не статися, якби до поліції вчасно звернулися рідні або ж сусіди. Ще кримінал. 38-річний волинянин шостий раз слухатиме вирок у залі суду. Нині мешканця Старого Мосера судитимуть за скоєне в лютому цього року. У своєму селі він напав на 79-річну жінку. Жорстоко побив її та відібрав гаманець. Розжився на 400 гривень. Жінка померла за кілька годин. І згодом її тіло знайшли у річці біля села з прив'язаними цеглинами. Зловмисник після того ще й відзначився тим, що вдарив поліцейського. Тепер сидить під вартою в очікуванні суду. А вперше, кажуть, у Волинській прокуратурі його судили в 14-річному віці. Нові деталі про обшуки у Підгайцівській сільраді. Вони пов'язані з щебеневими дорогами, які робили цього року. У департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, який перевіряв документи, пояснили, слідчі дії провели у рамках кримінального провадження за фактом розкрадання коштів. Сам голова сільради обшуки в кабінетах сприйняв цілком спокійно. Ми робили щебеневі дороги в цьому році. Для нас як добрий день. Ми вже привикли. Їдуть, де їдуть. Ну що зробиш? Така в них робота. Цього року доріг у громаді зробили приблизно на 108 мільйонів гривень. Юрій Семенюк каже, сьогодні сільрада знову працює у звичному режимі. Розповідає, які документи правоохоронці вилучили. А чому не закінчилося? На чим взяли документи, приїхали. Дивіться, значить, договори є, кошторис є, значить, технагляд є. Документи на щебенку є, документи на транспорт є, все є. Нагадаю, Підгайцівська сільрада вже мала кримінальну справу, пов'язану з дорогами. Торік у квітні засудили її посадовця Георгія Штефанесу. Він нажився на капремонті вулиці, мав віддати сільраді 500 000 гривень збитків та сидіти 5,5 років у тюрмі. Але зумів утекти за кордон, і з січня цього року він у міжнародному розшуку. А далі про ЗСУ. Вони добровольцями пішли на війну, били ворога на різних напрямках, отримали поранення і повернулись додому. Але спокійно проходити тут реабілітацію не змогли, взялися допомагати своїм побратимам, шукаючи їм підкріплення. Про умови служби в Азові, чому туди беруть лише добровольців і чому українцям ні за що не можна програти Росії – дивіться у сюжеті. З азовцями на позивні «Сампай» та «Мухомор» ми зустрічаємось у Луцьку. Обоє проходять реабілітацію після важких поранень і шукають підкріплення для Азова. Азов – це, мабуть, чи не єдина бригада, яка, по-перше, носить приставку «бригада спеціального призначення». Це єдина в Україні бригада. Це єдина бригада, яка комплектується виключно з добровольців. Це є принципова позиція нашого командування. Дмитро – боєць батальйону «Любард». Взимку 23-го разом зі своїм підрозділом боронив Бахмут. Під час ворожого штурму отримав складне поранення. Уламком міни йому перебило артерії. Після низки операції повернувся в рідний Луцьк. Не можу тепер виконувати обов'язки звичайного солдата, то тому я переведений на тилову посаду. Займаюся комплектацією бригади добровольцями, а також ще один напрямок нашого рекрутингового центру – це проведення заходів, вишколів, лекцій для цивільного населення з метою агітації, з метою просвітництва цивільного населення у військовій справі.
За словами Лучанина, в бригаду нині конче потрібні піхотинці. Шукають також людей, які ремонтуватимуть автомобілі, керуватимуть дронами, готуватимуть військовим їжу. Себто вакансій є безліч. Чоловіки, які бояться воювати, азовцям не цікаві. Бригаді потрібні лише добровольці, вмотивовані люди, які самі хочуть боронити країну. Бо практично усі в цій бригаді за власним бажанням і свій військовий шлях починали звичайними солдатами. Немає паркетних в нас командирів, як то кажуть. Кожен знає, що таке бути в окопі, що таке зима на війні, що таке спека на війні, що таке вода на війні, що таке холод, голод. Тобто командири розуміють солдатів, вони знають, як це воювати на передньому краю. Люди, які самі зголосилися бути у війську, переконаний Дмитро, на фронті куди сильніші, бо знають, чому і навіщо вони там. Вони розуміють, що перемога сама по собі не станеться, знають, до чого призведе поразка. Не те, що буде схід забраний, це буде російські війська будуть в Луцьку. Це, якщо ми програємо, це 100% будуть російські війська, будуть білоруські війська тут. І тоді вже буде не українська мобілізація, не добровільний набір в бригаду Азов добровольців, а насильна мобілізація в союзну армію Росії і Білорусі. І тоді ми підемо воювати проти сил НАТО. Добровольцем піти на фронт свого часу вирішив Сергій. Родом з Любешова, живе в Луцьку. За освітою вчитель фізики, працював програмістом, а в батальйоні «Любард» став військовим зв'язківцем. Нині боєць також на реабілітації. Я як командир ССОшного батальйону зі своїми підопічними виконував монтажні роботи на одній з вишок. Прилетів баржучий боєприпас «Ланцет». На жаль, два моїх побратима загинули, я везучий. Після таких травм бійців з війська, як правило, списують. Утім, переконує сенпай, не в Азові. Вони завжди дуже цінують людей. Тобто це вони розуміють, що це основний ресурс. І, відповідно, не списують, не до побачення, ніщо, а повністю далі підтримка. Але ти маєш теж розуміти, що ти маєш приносити користь підрозділу. Відповідно, зараз займаюся навчанням, рекрутингом, плюс повністю підтримую своїх хлопців, які на фронті. Сьогодні він зібрав на лекцію Лучан. Днями були рівняни. Розказував про військовий зв'язок, особливості роботи зв'язківців, про реби та специфіку радіоелектронної розвідки. Потрібно доносити молоді, що ця війна буде стосуватися всіх, і ви маєте бути залучені до кожного аспекту. Тобто, якщо ви не військовий, значить ви допомагаєте військовим, значить ви допомагаєте державі, значить ви маєте бути дотичними. Ви маєте відвідувати поранених, ви маєте розуміти, що буде, коли закінчиться війна. Поки бійці Азову боронять Україну на Луганщині, а нині вони тримають оборону в Серебрянському лісі, Сенпай і Мухомор шукають їм гідне підкріплення. Навчання, бойовий вишкіл бригада гарантує. Для того, щоб стати частиною команди, потрібно заповнити або анкету, або в телефонному режимі безпосередньо зі мною спілкуватись. Якщо це кол-центр на сайті бригади Азов, також поспілкуватися з працівниками кол-центра, які вам детально все розкажуть, крок за кроком, ваші дії для того, щоб вступити в бригаду, або просто прийти на співбесіду і попередньо просто поспілкуватися. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Луцьку з'явиться вулиця Сергія Слабенка. Таку назву з 1 червня носитиме теперішня Брестська, вирішили у міськраді. Сергій Слабенко – лучанин, народний депутат України 4-го скликання. Його життя обірвалося на фронті, загинув 4 серпня 2023 року біля Оріхового Запорізької області. Сергієві Слабенку було 57 років. Ще одну назву Героя України носитиме вулиця в селі Шепель. Її назвали на честь місцевого мешканця Івана Гнатенка. 33-річний чоловік загинув 23 січня 23-го року в Бахмутському районі. Нова назва вулиці у селі Шепель буде запроваджена також із 1 червня цього року. Жалобна новина. На війні загинув воїн з Ратнівської громади сержант Леонід Лещук. Чоловік родом із села Броди. Захисник загинув під час бойового завдання. Тепер йому навіки 51. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. Минає 826-й день війни. Сигнали повітряної тривоги лунають і вдень, і вночі.
А у деяких районах Луцька їх досі зовсім не чути. Ба більше, ні разу не чули сирени у 30 селах громади. Все через старезну радянську систему оповіщення. То не Луцьку, вона належить області. Сьогодні у Луцькраді запевнили, невдовзі про небезпеку з неба знатимуть усі. На нечутність сигналів повітряних тривог жалітись буде просто нікому. Більше у сюжеті. У Луцькій громаді хочуть поставити сучасну систему оповіщення, аби у випадку тривоги сирену добре чули як в місті, так і в селах. Впродовж усіх 826 днів повномасштабної війни в громаді були і лишаються проблеми зі слабкими сигналами повітряних тривог. Якщо в місті сирени чують мешканці лише окремих мікрорайонів, то поза ним без системи оповіщення аж 30 сіл. У міськраді пояснили, своєї установки для оповіщення населення Луцька громада немає. Сирену передають по старій радянській системі, яка на балансі області. На адресу міської ради постійно надходять звернення від народних депутатів, громадських організацій про необхідність впровадження місцевої автоматизованої системи оповіщення відповідно до вимог Кабінету міністрів. Будівництво та введення в експлуатацію місцевої автоматизованої системи необхідно здійснити не пізніше до 1 грудня цього року. На будівництво сучасної автоматизованої системи оповіщення, що охопить усі населені пункти Луцької громади, потрібно 57 мільйонів гривень. Це буде автоматизоване робоче місце територіальне для з'єднання з територіальною системою оповіщення з областю. В СНАПі автоматизоване робоче місце буде також. Будуть встановлені пристрої. В місті буде встановлено 19 електросирен, це нові електронні, які будуть давати і звукові сигнали, а також і мовне оповіщення. В 29 захисних спорудах комунальної нашої власності потрібно встановити відповідно до вимог сучасних сигнально-гучномовних пристроїв, електронно-інформаційне табло. За 57 мільйонів оновлять систему оповіщення, розмістять спеціальні вишки по Луцьку та пунктах, де такої системи оповіщення немає, і також укомплектують комунальні підприємства. Крім того, облаштують і спеціальні робочі місця з'єднання для роботи таких систем. Гроші планують виділяти і використовувати поетапно. На старт проєкту і встановлення 5 сирен в Луцьку і 5 в селах потрібно 14 мільйонів. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. У Луцьку між мешканцями багатоповерхівки та правоохоронцями розгорівся конфлікт. Муніципали оштрафували голову ОСББ за посіяну траву та нові стовпці у дворі. Люди з рішенням категорично не згодні. Чим закінчився конфлікт і чи треба брати дозвіл на благоустрій у своєму дворі – далі у сюжеті. От, наприклад, в пісочниці дитячій у нас помер бомж. Постійно ходили в туалет до нас під паркан. Це Емілія, голова ОСББ, що на Соборності, 13 у Луцьку. Ділиться, чому взялися за облаштування двору і яку мають через це проблему. Зараз тут насипи, бо працюють комунальники. А ще недавно була травичка і ошатний майданчик. За те, що в ОСББ подбали про ошатний двір, їх покарали муніципали. Мусили платити штраф майже 2000 гривень. Наше ОСББ вирішило облагородити територію, облаштувати. Для того, щоб посіяти травичку, щоб був вигляд. Тут були зроблені такі площадочки, тренажерчики для дітей. От, ну і щоб було, ну так, добре. Крім того, загородили цю ж ділянку стовпцями, аби мешканці інших будинків її не шкодили. Ні, треба ходити прямо по землі, а не доріжкою. І затоптували весь час, і ту траву, і ті населення, насадження, все там, вирішили просто зробити огородження вздовж цієї асфальтової доріжки. Саме за огородження та траву активістів покарали муніципали. Написали, оце назвали, що це є малі архітектурні форми, оці стовпці. От. То склали один протокол, а другий протокол склали на земляні роботи. По своїй, так скажемо, некомпетентності я допустила помилки, я підписалася на цих протоколах. Якщо згідно правил благоустрою, ми повинні доглядати свою територію, але вийшло так, що нас за це оштрафували. Голова ОСББ звернулася за правдою до суду, однак не вклались у терміни подання заяви, тож справу й не розглядали. А тим часом строк оплати штрафу закінчився, його голові ОСББ подвоїли.
Відтак довелось заплатити майже 4 тисячі гривень та ще й судові витрати. Наші мешканці нічого поганого не зробили. Вони своїми силами за свої власні кошти захотіли зробити, захотіли мати гарний вигляд перед своїм вікном. Тут якби нічого поганого, я вважаю, що ми не зробили. На території нашого будинку завжди відбувалися такі речі, що просто межують зі всіма гранями фантастики. От, наприклад, в пісочниці дитячій у нас помер бомж. Постійно ходили в туалет до нас під паркан. Після купи звернень і до місцевої влади, і до обласної, і навіть до державної, активістів ОСББ таки почули. Питання з оскарженням штрафу винесли на житлову комісію у Луцькій міській раді. Муніципальна варта рішення не змінила. Правилом благоустрою міста Луцька передбачено отримання дозволу на проведення земляних робіт. Оскільки земляна ділянка не перебувала у власності чи в оренді ОСББ, тому земля була комунальною, тому передбачала отримання саме дозволу. Оскільки підняття будь-якого ґрунтового покриву, а також втручання в земельні ділянки, може нести загрозу тим комунікаціям, які там розміщені. Голова комісії запропонував віддати це питання на розсуд іншої комісії – адміністративної. Я тоді пропоную запропонувати ще раз комісії розглянути питання щодо адмінкомісії, розглянути питання щодо цих двох протоколів, винести повторне рішення. Рішення адмінкомісії виконкому міськради уже є. Штраф від муніципалів не скасували. І пані Емілія, і пан Борис прикро вражені тим, що нічого не змогли добитися. Адже, наводячи лад у дворі, керувалися лиш добрими намірами. Раціонально діють і муніципали. Однак, чи можна було б обійтися без штрафу, чи недостатньо було б попередження? Ми ще раз звернемося до Юлії Сиротинської і до колег з муніципальної варти з проханням якраз налагодити взаємодію, взаємоповагу з представниками головами ОСББ. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Наркоотруту замаскував під кіндер-сюрприз. Хто викрив контрабанду? Кіберполіцейський піде під суд. На чому попався? У школах лунає останній дзвоник. Репортаж зі свята. Кіберполіцейський піде під суд. Замість того, щоб боротися з кіберзлочинами, він організував підробку документів. Підзаробити хотів у жителя Миколаєва. За 19 тисяч гривень пообіцяв вирішити на Волині питання про посвідчення водія одразу трьох категорій. Це було торік у грудні. Ці гроші він таки отримав завдяки спільникам. Але попався. Із лав поліції правоохоронця звільнили. Тепер відповідатиме за зловживання впливом, шахрайство, підроблення і збут документа та навіть за легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом. Покарання не уникне. Розшукали мотоцикліста, який ледь не збив пішохода на переході у Ковелі. У соцмережі ковельські патрульні побачили відео, на якому водій двоколісного, проїжджаючи нерегульований пішохідний перехід, навіть і не подумав, що має пропустити пішохода, і не скинув швидкості. Дивом обійшлося без трагічних наслідків. Інспектори порушника знайшли, йому 18. За легковажність відповість по закону. Не кіндер-сюрпризи у Ягодині. Водія фури на митниці викрили з наркотиками, які він замаскував під цукерки. Заховав їх у пластикові коробки із солодощів кіндер-сюрпризів. А винюхав два згортки з речовиною, подібною на канабіс, службовий пес на прізвисько Бруно. Загалом водій віз із міжнародного рейсу в Україну понад 20 грамів наркотика. Тепер чоловіком займаються правоохоронці. Відсьогодні у луцьких школах почали проводити свята останніх дзвоників. У цілях безпеки у деяких школах їх розділили на два дні. У перший вітають із закінченням навчання дітей молодших класів, а наступного – учнів 5-х, 9-х та 11-х. Наша знімальна група слухала, як дзвенить останній дзвоник у цьому навчальному році для дітлашні 9-го ліцею. А разом розпитали батьків про їхні останні шкільні дзвоники. Як це було? Дивіться репортаж. Нині свято! Це час радіти, час чогось бажати. Ми – діти України. Бажань в нас небагато. Проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну! Ми хочемо миру! Слава нам, браття Україні!
які були 20 років тому. І найяскравіше враження це, напевно, було те, що тепер ми вільні і тепер ми можемо робити все, що хочемо. Але ми зрозуміли, що те, що нам дали вчителі, це дуже цінно і це дійсно вклад на все життя. Це такі, напевно, щемкі слова вчителів і батьків. І батьківські сльози, і, ну, напевно, якісь і сум, і радість випускників. Найбільше запам'яталася радість така, дитинство, весело, відпочиваєш. Такий веселий, теплий спогад з дитинства, дійсно. Шкода, що наші діти не можуть наповну відчути ту радість, те тепло. Все-таки є невеличкий смуток. Сум, радість, не знаю, очікування, певно, якісь... На краще. Шановні батьки, дорогі діточки, я вас всіх вітаю з цим святом, Днем початкової школи, який сигналізує всім вам, дітки, що навчання завершилося. Почути в думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини. А буде щастя і радість між людьми. Вивчила, як віднімати 22 числа і додавати. Ще вивчила гарно читати. Математику, українську мову і я пізнаю світ. Математику добре вивчила, дуже добре читаю, дуже гарно пишу. Я вивчив багато про організм людини. Ще вивчив, ну, ми багато читали, багато розв'язували прикладів. Математику дуже добре знаю, українську мову. Читаю дуже добре. Дуже добре я знав математику, українську мову непогано, англійську. Англійську я не любив деколи. А наостанок про спорт і донати. 25 травня у Києві відбувся благодійний футбольний турнір Energy Cup Spring 2024. У змаганнях взяли участь 12 команд провідних енергетичних компаній країни. Серед них і представники Рівненської атомної станції. Вони не лише задонатили для ЗСУ, а й стали призерами турніру. Цього травневого дня у Києві точилися справжні спортивні баталії. У турнірі з міні-футболу Energy Cup Spring 2024 змагалися представники 12 команд провідних енергетичних компаній країни. Мета турніру – збір коштів на підтримку українських військових. Я хочу подякувати всій енергетичній спільноті, яка сама бореться на своєму енергетичному фронті, несучи світло в наші домівки. От, і дивлячись на ці всі складності, з якими стикаються наші енергетики в воєнний час, вони не забувають ще про допомогу Збройним силам заради спільної перемоги над Російською Федерацією. Аби спільно задонатити та поборотись за Кубок Чемпіона, до столиці приїхала команда футболістів Рівненської АЕС. Спеціальної підготовки в команди не було, тому що тренери Микола Засекін та Олександр Микола готують команду до великого футболу, до чемпіонату області. А вже виходячи із завдань, які стоять на сьогодні, було сформовано кістяк, який приїхав представити команду Рівненської АЕС на цих змаганнях. Турнір на дуже хорошому, високому рівні. Все дуже подобається, рівень гравців суперовий. Є достойні команди, з ким позмагатися дуже чудово. Працівники РАЕС стартували вдало. Вони стали переможцями в перших двох матчах з ТЕК та миколаївськими енергетиками. Далі зіграли у півфіналі з працівниками Південно-Української АЕС. Цей матч завершився рахунком 2-2. Тут пощастило суперникам. В результаті серії пенальті перемогла команда ПАЕС. У третій грі команда РАЕС перемогла на футбольному полі представників команди Запорізької станції. Запорізька АЕС і Енергодар були, є і будуть України. І для нас привернення уваги суспільства до того, що ми існуємо як повноцінний колектив, який
змушений був покинути свої домівки, своє підприємство і знаходитись за багато сотень кілометрів від своєї домівки і своїх робочих місць, але все ж таки продовжувати працювати на благо своєї країни. У перервах між матчами енергетики мали змогу поспілкуватися, поділитися досвідом та висловити слова дружньої підтримки колегам-атомникам. У фіналі турніру зустрілися команди Південно-Української АЕС та енергетики Вінниці. В результаті змагань переможцями стали атомники ПАЕС. Друге місце посіла команда з Вінниці, а працівники Рівненської АЕС здобули бронзу. Дуже завдячую нашим Збройним силам України, які нам дають таку змогу грати зараз такий час важкий для нас. Дуже великий вам щедрячно дякую. Спільними зусиллями енергетики зібрали понад 350 тисяч гривень. За благодійні кошти планують придбати дрони для 4 підрозділів ЗСУ. Сьогодні завдання тих, хто на передовій, і тих, хто у тилу – здолати ворога та якнайшвидше здобути перемогу. І енергетична спільнота активно об'єднується заради спільної мети усіх українців. Марія Ковальчук, Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРС для 12 каналу. Заради нашої спільної мети, вкотре нагадую, не забувайте дякувати та допомагати ЗСУ, бо навіть невеликий донат важливий. Новини ж рекомендую дивитись на 12 каналі. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, як завжди, у зручний для себе час можете це зробити на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Усім нам підстав для оптимізму і побільше хороших новин. Побачимось.